Mathieu. Після масштабних катастроф одеські рятувальники часто густо стають героями скандалів або навіть розслідувань. Так було і після 2 травня, і після гибелі Іволги, і після пожежі у таборі «Вікторія». Але сьогодні в місцевому управлінні свято на Котовського заклали нове пожежне депо. Зробив це особисто міністр служби. Він привіз одеським підлеглим 9 нових спецмашин і обіцяє на цьому не зупинятись. До кінця цього року Одеський гарнізон знову отримає чергову партію нової пожежно-рятувальної техніки. Надзвичайники розповідають, оновки дуже потрібні, адже їм досі доводиться рятувати людей на старійшій радянській техніці. 80% нашого автопарку складала техніка, якій було понад 25 років. Цього ж тижня посилили технічну базу і в одеської поліції. Правоохоронцям передали патрульні машини та автозаки. У планах – гелікоптер та морські катери. Сьогодні Геннадій Труханов відзвітував про роботу муніципалітету у 2017 році. Це щорічна традиція, а також вимога закону. У минулому році було зроблено чимало. Наприклад, відремонтовано більше 600 кілометрів доріг та тротуарів у місті. Розширено парк електротранспорту, а також побудовано чи реконструйовано багато дитячих садків та шкіл. Насправді, у звіті багато цифр, тож сприйняти їх на слух достатньо важко. Але головним досягненням у мерії вважають відкриття Центру інтегрованих послуг. Саме це місце обрали для презентації звіту. Це все робиться для людей, для того, щоб люди почували заботу о собі. Заслухати звіт мера прийшли і активісти, але скандалу не вийшло. Що конкретного, хорошого ви прийшли до меру і пропонували? Розповів мер і про плани на майбутнє. У 2018-му планують наприкінці кінців розпочати реконструкцію будинку Русова. Судячи з реакції залу, довгоочікувана новина. Звіт мера тривав біля години. Подія дуже серйозна, тому розрядити обстановку взявся голова облради. Жарт Урбанського про відновлення траси здоров'я неабияк збадьорив зал. І зверніть увагу, уважаємі друзі, при восстановлении этой трассы не пострадал ни один забор. Это мы живем в Одессе. Это она в нас живет. Потому что мы каждым своим вздохом, каждым своим действием хотим сделать наш город уютнее, красивее. И я вижу по тому самоотверженному труду наших подразделений, о которых я сегодня сказал, что это действительно таки так. Спасибо огромное вам. Спасибо. Арешт водія, що збив двоїх людей на Балківській, взяли під варту у Приморському суді. Трагедія сталася вночі 11 березня. Під колесами Тойоти Камрі тоді загинули молоді чоловік та жінка. Арештованому водію 21 рік. Він стрітрейсер. Свою провину гонщик визнає. Цікаво, але в поліції незадоволені розслідуванням аварії і навіть планують змінити слідчих, що займаються ДТП. В Одесі конфіскували серйозний арсенал бойової зброї. Серед вилученого – кулемет, автомат, пістолети, холодна зброя, навіть вибухівка. Власники арсеналу – четверо іноземців. Їх підозрюють у викраденні людини та вимаганні грошей. Пенсіонерці, яку покусали собаки охоронці, ампутували ногу. Операцію провели в Одеському військовому шпиталі. Два алабаї атакували літню жінку в селищі Санжейка ще 7 березня. Окрім пенсіонерки, тоді постраждав її сусід та овчарка. Її пси загризли насмерть. В Київському районному суді розглядали справу екс-виховательки з табору «Вікторія». Жінку обвинувачували в недотриманні пожежної безпеки. 16 березня статтю перекваліфікували на більш м'яку – неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя дітей. Тепер підсудні грозить термін до 3 років замість 8. Дякую потерпівшим батькам за таке рішення. Я не чекала, звісно, такого рішення. Я сподіваюся, суддя зробить правильне. Рішення, а все остальне після суду.
Скандальна поправка до поховального закону вже наробила багато галасу. Тепер українці не можуть вільно поховати людину, навіть якщо вона померла власною смертю у себе вдома. Начебто без дозволу суду поховання неможливе. А чекати на це рішення потрібно не менш ніж 3 доби. Отже, через обурення українців у Верховній Раді вже міркують, як вести поправку до поправки. Але поки що все марно. Одеситам нововведення не сподобалося. І ось, що вони кажуть. Це взагалі придурки. Більше нічого. Поки будеш йти к судді, потім в морг, і покойник уже завоняється. Если есть признаки, ну, какой-то насильственной смерти или неестественной, тогда да. А так в порядке обычном, постоянно, это неправильно. А если человек лежал, долго болел, зачем медэкспертиза, судмедэкспертиза? Мне кажется, что это ни к чему. Это просто опять, как у нас все поставлено, выкачка денег. Вот и все. Я считаю, это посягательство на основополагающие жизненные вещи человека. И, в общем-то, это способ зарабатывания денег такой достаточно кощунственный. Вот мое мнение. Ну, я еще считаю правильным, если вот это видно, что какие-то насильственные моменты, там человек, ну, изнасиловал, там, если в частности девушка, то тогда да. Если это, ну, тогда, ну, считаю, что это нужно. Раньше следователь делал направление на экспертизу судебно-медицинскую, которая, ну, соответственно, проводила соответствующее исследование. Теперь такое направление, следователь должен обратиться в суд, и такое направление дает не следователь, а следственный судья. То есть, в общем-то, ничего страшного здесь нет, как бы никакой паники по этому поводу быть не должно. Если раньше это мог сделать следственный судья, ну, грубо говоря, любого суда, то теперь только по местонахождению органа, да, основного. То есть, в нашем случае, в случае Одессы, это будет только Приморский суд. В Одесі презентували 72-й випуск історико-краєзнавчого літературно-художнього альманаху «Дерибасівська-Рішельєвська». Цей альманах виходить упродовж 15 років завдяки підтримки літературного музею та Всесвітнього клубу одеситів. В цьому номері одеситів чекає прогулянка по Одесі, вірші та багато інших матеріалів. Этот номер отличается тем, что в нем продолжается конкурс, объявленный нашим альманахом под девизом «192 слова». Это конкурс короткого рассказа. Наш замечательный историк, краевед, член редколлегии альманаха Олег Губарь продолжает публикацию одесского пушкинского путеводителя. То есть, когда вы читаете этот материал, вы совершаете вместе с молодым Пушкиным прогулку по молодой Одессе. Есть здесь материалы о замечательных художниках, которые здесь работали, материал о одесских писателях, юмористический раздел «Ах, Одесса» и информация о вышедших книгах. Ця міні-лікарня знаходиться на віддаленому жилому масиві «Більшовик». Тут мешкає близько 10 тисяч людей, переважно пенсіонери. Тепер необхідну допомогу вони можуть отримати в цьому медзакладі. Від звичайних аналізів до ультразвукового дослідження. Тут не було ніколи медицинського центру. Мало того, тут був магазин, такий заброшений магазин. Ми приїхали, побачили, узнали, що обратилися з цією просьбою відкрити такий значимий об'єкт для населення. І були услышані. Людмила Борисівна прийшла здавати планові аналізи на цукор. Раніше жінці доводилося їздити далеко, аж до обласної лікарні на Воробйова. Дістатися туди декілька годин, а якщо перекриють місцевий переїзд, ще довше. Переїзд у нас – це приблизно час-півтора, поки ти доберешся, час-півтора обратно. Это столько, это 3 часа у нас только на дорогу уходит. А тут мы рядом. Если сильно плохо, нам здесь оказывают, делают внутривенные уколы. Вот когда давление сильное, мне магнезию вводили, сбили. Я здесь полежала. А ця сімейна амбулаторія знаходиться на Шкодовій горі. Ще коли функціонував нафтоприробний завод, згадують місцеві, тут була невеличка лікарня, але її закрили. Дуже удобно здесь нам возобновили нашу поликлинику, потому что иногда было все время надо ездить было в 7-ю, а это как бы и накладно, и время. А здесь пришел сюда,
получил информацию. До амбулаторії можна прийти на прийом сімейного лікаря, поставити укол або крапельницю і навіть зробити кардіограму. Ну, от зараз ми цепляємо грудне відведення. Все, розслабтесь. Зробіть глибокий вдох, видих і розслабтесь. До речі, в цих віддалених амбулаторіях діє програма «Доступні ліки». Пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу і хворі на бронхіальну астму можуть отримати медикаменти безкоштовно або з невеликою доплатою. Список аптек, які приймають участь у програмі, можна подивитись на офіційному сайті міста. Редакція.